Шановні пасажири святкового рейсу 2005. Авіалінії Kraft Foods Україна мають честь вітати з десятиріччям своєї діяльності та початком чарівної подорожі, що триватиме 10 років. По-моєму, це наш самоліт. Я з собою согласен. А ти не пам'ятаєш, хто з нас летить? Ні. Кинем жребий. Ми не будемо полагатися на случай. Наша подорож насправді чарівна, адже ми здійснимо її у цьому комфортабельному терміналі. А події і роки проминуть повз вас знову, складаючись у таємничу та цікаву, величну та прекрасну історію успіху. Вашого успіху, успіху Kraft Foods Україна! На встречу твоєму щастю! В непомітних хвилях знайду я. Це моє бажання, відверте побажання добра. Екіпаж нашого корабля, який щойно відправився у, безумовно, найдивовижніший рейс 2005, вітаю вас та бажаю вам приємного польоту. Ну, а зараз, шановні, наш літак вже в польоті, і ми хотіли би трохи поспілкуватися з вами, як ви себе почуваєте під час польоту. Скажіть, будь ласка, ви довго працюєте в компанії? З 98-го року. Прекрасно. Ну, а ви знайшли своє кохання саме тут, в компанії? Звичайно. Браво, ми вітаємо вас з цією подією. Як давно ви вже в компанії? 3 місяці. 3 місяці. А що ви знаєте про компанію? Що ви знали про неї, коли ви прийшли до компанії? І що ви відчуваєте зараз? Яку різницю за ці 3 місяці? Все тільки краще стало. Все краще, краще з кожним місяцем? Звичайно. Ну, ми бажаємо вам ще, щоб було краще. Дякуємо. Як вас звати? Денис. Прошу ще раз. Денис. Денис. Мені щось здалося зовсім інше. Більш романтичне. А скажіть, будь ласка, Денс. Денс, Денис, як взагалі настрій у вас сьогодні? Прекрасно? Як бачите. Я переконуюсь в цьому, і наш вечір триває, ми побачимо, як він далі буде складатися. Як взагалі робота вам подобається в компанії? Ну, звичайно, звичайно. А ви щось чекаєте інше зараз при всіх людях? Ви знаєте, ми власне, на це і чекаємо, на якісь несподіванки. Оля, я знайшов стіл, де в нас всі шоколадки і 2 батончики всього-навсього. Я до однієї з шоколадок зараз підійду, я не знаю навіть, якого брати. Ви давно працюєте? 2 роки. З кожним днем все краще і краще. З кожним днем все краще і краще. Ви це вивчили всі? Чи воно так дійсно є? Давайте я вас запитаю. Воно так дійсно є? Насправді. Насправді? Ну, добре, будемо вірити. Отже, шановні пасажири, я пропоную запитати, як це 10 років керувати компанію-лідером ринку харчової промисловості, вести її крізь дощі та хмари життя задля людей і, власне, їх добробуту. Пані та панове, лідер серед лідерів, голова правління Kraft Foods Україна, пан Юрій Логуш, зустрічаємо! Ну, ви знаєте, не віриться, просто не віриться, що пройшло 10 років. В 94-му році, або точніше, в 95-му, коли я прийшов і познайомився з паном Миколою, навіть ми собі не думали про те, що буде за 10 років. Ми собі не могли уявити. Наше бачення, якби ми його мали, над цим зустановлялися, не були привтяжені всіма тими проблемами, які були від самого початку і продовжувалися рік в рік, в рік, в рік. Ми, напевно, бачили би щось набагато скромніше і менше, і не таке видатне. Ми б ніколи не думали, що ми впали би в списки найкращих компаній, найбільших компаній в Україні. Ми б ніколи не думали, що ми серед 5 найкращих роботодавців в Україні. В цьому році ми отримали найвищу прибутковість, найвищий прибуток за всі свої роки. Як передати слово всім колегам своїм, ми маємо сюрприз для всіх вас. Я попрошу на сцену Сергія Герасимова. Він написав
чудову пісню, історичну, я вважаю. Приїхав Кравко Тростянець вже 10 літ тому. Згадайте, як Микола Швеця посміхав йому. Зробили інвестиції, пустили новий бренд. З тих пір на ринку плиткові почався славний тренд. Тоді народ у офісі нерідко ночував. Під молоді свої боки папери підстилав. Тарас тоді молодший був і перешкод не знав. Він шоколад в Австралію за стінку продавав. Подарунок Сергію як автору. Він за одну ніч склав ці куплети. Отже, ми продовжуємо наш політ, шановні. Ми пролітаємо зараз над однією з найвизначніших дат в історії української харчової промисловості. То є 94-й рік. Рік заснування Kraft Foods України. Саме тоді ми почали впроваджувати ті основи бізнесової діяльності, що впродовж 10 років стали непохитними принципами. Це вже, власне, слоган. Ми створили нову зірку і дали їй чудове ім'я. Її ім'я – Корона. Пісня, якою колись хотіла заспівати людям, які насправді знають, що справжня любов – це не тільки шоколад. Справжня любов – це гіркий шоколад. Правда? Повільнене кіно, стихають тіні за вікном, і запах кави з молоком. Світанок у моїй руці, в тумані, наче в молоці, лиш ти і я на світі ці. Якби не знати взагалі, що відбувається, коли мені розтоплюється лід. Слова навмисно загублю, бо ще повірити боюсь, що може я тебе люблю. Це не тільки шоколад, смак ванілі на губах. Це коли уже не можеш повернутися та панове, увага! На горизонті з'являється духмяна кава та перший український молочний шоколад. І ми наближаємося до 1998 року. Будь ласка, панове, хто має сміливість вийти до нас, представники 98-го року. Це той пан, у якого була ціла історія кохання, так? Саме в тому році, коли ви прийшли. А ну розкажіть про своє кохання, ну нам же ж так цікаво жінкам. Як її звати? Ви не повірите, в неї дуже романтичне ім'я. Її звати Дистрибуція. Родина Крафт приймає до себе ще один напрямок, а відповідно новий бренд –
Отже, чіпсова фабрика у Старих Петрівцях. Ми вітаємо вас. 2000 рік і 21 століття. На зламі століть побачив світ ще один видатний бренд. Хрупкий вафельний батончик «С'єста». А що, власне, приніс нам 2001 рік? Ми подарували Україні двох лідерів зі світовим визнанням – молочний шоколад «Мілка» та каву «Максвелл Хаус». Ми стали зразком цілеспрямованості та успішності, панове. Зараз на цій сцені буде надзвичайно спекотно. На цій сцені зараз буде група, яка має чудову і велику історію. Пані та панове, для вас саме тут у тій залі «Воплі від Оплясова». Зустрічаємо! Добрий вечір, любі друзі! Hello, everybody! Це святковий вечір, бачити вас дуже раді! Ну що ж, з вами разом в цей предноворічний вечір в Києві рок-група «Київська ВВ». Коли вікно вітер відкриє, волосся торкнеться ніжна струя, скло затремтить та інші події, ти не лякайся, це буду я. Сиджу і дивлюся в чуже небо з чужого вікна. І не бачу я жодну знайому зорю. Я блукав всіма дорогами туди і сюди. Озірнувся і не зміг роздивитися сліди. Та коли є в кишені пачка цигарок, отже все не так погано на сьогодні сніди. Пілок на рідок зустрібрати пило. Що звільняю, чи лишаю з землі лешки, лешки. І ніхто не хотів признавати вину без вина. І ніхто не хотів руками жарили гріба. Та без музики на світі смерть не красна. Та без музики не хочеться пробати. Та коли є кишені бачка цигарок, бачу все не так погано на сьогодні сніду. Тільки зон наліпак, чи зрібним прилом. Що звінаю, чи лишаю землі лешті. Коли є в кишені пачка цигарок, бачу все не так погано на сьогоднішній день. І квіток на літах зі срібрастим крилом, що злінаю, чи лишаю землі лишки. Та коли є в кишені пачка цигарок, бачу все не так погано на сьогоднішній день. Квіток на літах зі срібрастим крилом, що злінаю, чи лишаю землі лишки. Та коли є в кишені пачка
цигарок. Отже, все не так погано на сьогоднішній день. Тільки там налітав, зріблям не прийом. Що звітаю, чи лежаю в землі, Лешкінь, Лешкінь. Зараз для розмітки чарівної злітної смуги ми запрошуємо на цю сцену Олену Кучмій. Під ваші оплески. Людмилу Осадчук. Любов Тоніка. Пан Микола Швець. Запрошується Роман Рубльовський. Пан Юрій Логуш. В'ячеслав Синельник. Юрій Голянич та Тамара Павлова. Будь ласка, от сюди підходьте всі, кого ми назвали. І всі разом, звичайно, вітаємо і співаємо Happy Birthday!